Впродовж першого тайму обидві команди атакували ворота суперника, проте забити гол не вдавалося. Та на останніх секундах ураганівці забивають свій перший гол. Після перерви херсонська команда намагалася відігратися, але на 5-й хвилині другого тайму франківці подвоюють свій рахунок. За 12 хвилин до кінця матчу ураганівці влучають в ворота третє. Проте херсонський «Продик-7» таки намагався відігратися. На 11-й хвилині вони забивають свій перший та, як виявилось, останній гол. Головний тренер футбольного клубу з Херсона Хаві Родрігес каже, суперник виявився дуже потужним, а незважаючи на перемогу, будуть надалі працювати і йти до чемпіонства. Я думаю, що у першому таймі ми намагалися брати на себе ініціативу. Більша маса матчу була перенесена на нас. Суперник намагався працювати у захисті, і варто зазначити, що вони дуже добре працювали. У другому таймі нам варто було трохи ризикувати, тому ми залишили ворота без нагляду, а через це отримали пропущені голи. Остаточний результат матчу франківцям вдалося встановити за 3 хвилини до кінця. У підсумку народний футбольний клуб «Ураган» перемагає з рахунком 4-1 та вперше у своїй історії здобуває Кубок України. Ми грали проти дуже досвідченої команди, а в нас хлопці деякі не мали взагалі досвіду, чи минулого року грали на першість місця. Тобто тиск на відповідальність і від цього готовність десь вирівнюється. В другому таймі десь моментами ми переважали, довелось нам перетерпіти знов-таки в кінці, але вистояли, вибороли. Честь і шана гравцям та вболівальникам, які сьогодні нас підтримують. Після перемоги НФК «Ураган» готуватиметься до найближчої гри з командою «Кардинал Рівне». Ольга Клим, Олег Головашкін, ЮА «Карпати».